Душман Северодонецк шеріні запт етмеге тұрышы, ама муафақиетке оғрап оламай. Баштапның малиматына көре, руслар майын аты жетірті батлары вечешіт артиллерия системаларынан атеш açып, шеріні вераналына кетіре. Ишгалжелер Северодонецк, Лысачанск, Прывилля, Герске шерлері ве Устыневка, Катериневка көйлерінің инфраструктурасына yok еті. Украина майджелері Тошкивка ве Катериневка қасабаларына душман ұжымына ұрып қайтарды. Фақат президент Володимир Зеленский айтқанына көре Донбасста ең чоқ ұрыш Северодонецк шерінде болып кече. Захищаємо наші позиції, завдаємо ворогу відчутних втрат. Це дуже жорстока битва, дуже важка. Мабуть, одна з найважчих протягом всієї цієї війни. Я вдячний кожному і кожній, хто обороняється на цьому напрямку. Багато в чому саме там зараз вирішується доля нашего Донбассу. Рус ишгалжелері бұтын жебе сызығы бойы ағыр селянен тоқтамадан атеш ача. Кечкен күн Краматорск живарына душман ракетасы ұрды. Бұнен берабер рус авиациясы Верхнякаменка, Золоты, Берестове, Славянскве, Нью-Йорк қасабаларына ракеталарнен ұжым етті. Використовуючи результати вогневого впливу, противник веде штурмові дії в районі населених пунктів Роти, Миколаївка та Комишуваха. У попередніх боях на зазначеному напрямку українські захисники завдали окупантам значних втрат, і ворог змушений був вивести для відновлення боєздатності підрозділи 1-ї та 100-ї окремої мотострілецьких бригад 1-го армійського корпусу. Ишгалжелер Миколаев илетінің Ингулка ве Березнехувата территориаль бірлешмесіна ұжым етті. Бірінсан иляк олды. Бұны пивден оператив командалығында білдірділер. Миколаев илетінде электрик ағлары ве ерлі сакинлерінің евлері зарар көрді. Украина аскерлері женептеке рус арбилері позицияларына артиллерия системаларынан атеш ача. Душман өз бөліклеріні Т-62 ескірген танкларынан темен етмеге планлаштыра. Ишгалжелер қошма артиллерия бөліклеріні желп етті ве өз позицияларында точка У адлы дачок ракета комплекслеріні ерлештірді. Украина ордусы ишгал етілген топрақларына тез азат етіп оламамасы үшін истилячылар мудафа позицияларыны пекіте ве анбарларда 70 ел девамында сақланған миналарыны қоя. При спробі встановлення мінних загороджень на старих боєприпасах вже підірвалося кілька саперів-окупантів. З метою покращення тактичного положення ворог готується до форсування водних перешкод. Ишгалжелер Украин топрақларында ұқымдарлық етмесінің хаялларына құрмаға тұрышып, Херсон вилаетінің вақтынша ишгал етілген территориясына ось-сой сопларына алып келе. У Херсоні та деяких містах області з'являється інформація, що військові окупанти перевозять туди свої родини, намагаючись переконати місцевих, що вони тут назавжди. Самі ж родини окупантів не приховують свого захвату від рівню життя на Херсонщині, який навіть в умовах понад 100-денної окупації в рази вище від їх рідних російських регіонів. Руслар Украин чифчелерінің 600 000 тонна боғдайны қырсызлады. Бұны бұтын Украина аграр шурасы елбашысынан меслячысы Денис Марчук білдірді. Оңа бөле малюматны Херсон ве Запорежье вилаетлерінің ишгал етілген территорияларында болынған аграр шурасынан iştirakçilері берді. Ишгалжелер чифчелерден берекетіні пек ұжыз сатмаға талап еті. Бұны япмаға рет еткенлерден боғдайны бедава тұтып ала ве өз әрекетлеріні devlet tarafından sayıpleştiruf деп adlandıra. Ruslar hırsızlanған берекетіні Қырымға, Кереч ве Ақияр деңіз лиманларына алып кете. Андан есе çalınған Украин мақсулаты якын шарқ devletlerine satıla. Ишгалжелер ең азından 100 000 тонна Украин боғдайны Суриеге сатты. Марчукның фікіріне көре Рус яғмачылығының екі мақсады бар. Перша ціль – це поставити частково продовольство в свої федеративні округи, які особливо є не аграрними регіонами, де люди живуть досить бідно, де немає достатньої кількості продуктів харчування. Яскравий приклад – заява законодательного совета Красноярського краю, які сказали, що вони залюбки приймуть херсонське збіжжя, яке викрадено, і вони його реалізують для своїх потреб. Другий варіант – це комерційна складова, тому що те, що вивозиться, це вивозиться на
десятки і десятки мільйонів доларів. Самі розумієте, це кошти, які потім в перспективі, на жаль, можуть бути використані для посилення їхньої військової агресії на території України. Hukuk korçalaycılar Ukrayn çiftçilerinin mahsulatı hırsızlanmasına jen kanunları ve adetleri bozulması olarak tahkik etti. Bundan da ziyade Kapalı Kırım deniz limanlarından geçip buğdayını taşıgan gemiler işgal etilgen teritoriyaga kiriş kaydelerini boza. Факти загальновідомі. Більше того, є кримінальні справи, які сьогодні веде Генеральна прокуратура України щодо таких зловживань. Це фіксує Головне розвідуправління, яке теж надало інформацію. Тому я сподіваюся, що коли ми найближчий час переможемо Росію, ми матимемо можливість, задокументувавши всі ці випадки, вимагати через судові інстанції світові, щоб Росія виступила країни-компенсантом перед людьми, які пострадали через їхні дії. Халқара Buğday Şurasında da işgalciler tarafından Ukrayn buğdayı hırsızlanmasının bağlı mesele ko'tarildi. Buyuk Britaniya koy xo'jaligi naziri Victoria Prentice bunun haqqında Xerson viloyatining çiftçilerinden şahsen o'g'renganini aytib, Rus jinoyatlarinin tahqiq etilmasida israr etdi. Ukrayna agrar siyosati nazirliginde hesaplaganlarına ko'ra, Ruslar işgal etilgan territoriyalarda qolganda 3 million tonna buğdayni hırsızlay bili. Ular o'z jinoyatlarini endi saqlamayib Melitopol shahridan Qrimga buğdayni taşıgan birinchi tren haqqında açık aytdi. İnsanlar vaqt Ukrayn buğdayının yük mashinalarini Kirichda qayd etdi. Kechgan kun esa Kirich sakinlari buğdayni taşıgan yük mashinalarida Maykop yazısını ko'rdi. Buni Rusiyadagi Agideya Cumhuriyatining poytaxtidir. 165 bin Ukrayn jengten Turkiyaga qaçtı. Shimdan da 50 binga yaqin Ukrayna vatandaşı buluna. Buni Türkiye Cumhuriyetinde Ukrayna elchisi Vasil Bodnar bildirdi. Diplomat aytganına ko'ra, hech bir Ukrayn qachoq statusini ariza bermedi. Ukraynlarning cho'qisi Turkiyada vaqtincha o'tirmoq haqqında shahodatnoma oldi. Vasil Bodnar qayd etganına ko'ra, insonlar o'z boshina o'zini kerakli shaylarni temin etdi. Chunki Turkiyada jengten qaçqanlar uchun ilaviy yardım bermeyler. Ukrayna vatandaşlarının çoxusu Antalya, İstanbul ve Ankara civarında yerleşti. Це є значна частина також жінок з дітьми, які змогли виїхати або своїм транспортом, або вилетіти. І це частина кримських татар, частина турок-мосхетинців, які також різними шляхами потрапили на територію Туреччини. Окрім того, у нас перебуває зараз понад 1500 дітей-сиріт, в основному з Дніпропетровської області. За допомогою одного з наших бізнесменів, місцевої влади, бізнесменів, нам вдалося евакуювати десь 9 груп цих дітей, і вони розміщені зараз також в районі Анталії, в певних там готельних комплексах. Elçi Bodnar yerli ijtimoiy so'rovning natijalarini ko'z o'ngine olib, Turkiya vatandaşlarının %80'i Rusiyaning Ukraynaga qarshi jangini istiloyi ve adaletsiz deb sayganini aytdi. Faqat yerli sakinlar Turkiyaning Rusiya ile ishbirligi tanqid etilmasini eshitmaga istamay dedi. Маючи такі класичні мусульманські цінності, турецьке суспільство завжди на боці того, хто пригнічений. І в даному випадку це і психологічно, і політично на народу нашому боці. Практично це висловлюється в масі гуманітарної допомоги, які ми посилали до України з перших днів війни. Наше посольство буквально на місяць-півтора перетворилося на великий склад, де ми кожного дня отримували тонни різної допомоги. Турецький народ дуже сильно відгукнувся. Були такі випадки, коли люди там знімали з себе золото, годинники продавали просто для того, щоб допомогти закупити якісь медицину, чи продукти, чи іншу гуманітарну продукцію. Більшість народу вже знає, що таке «Слава Україні». Rus dünyasının çempionatı ya da muvaffaqiyatsizlarning ligasi. Butun xalqaro sport yarışlarından quvulgan Rusiya saxta alternativ futbol çempionatini o'tkazmoqga istay. Bu yarışmanın ishtirokchilari arasında ishg'ol etilgan Qrim, Donetsk, Lugansk, Xerson, Melitopol ve hatta Abxaziyadan futbol taqimlar. Bo'la etib ishg'olchilar normal hayotni tahlil etmoqga intilmoqdan g'ayri Rusiya bu ishga ayirgan parani menimsamaga niyatlini. Tek axyarının
ишгалжилер акимиеті сөзде футбол академиясына миллиард рубль масраф етмегейстей. Сөзде Қырым футбол бірлігенді 8 ел девамында Рус чемпионатына кірмеге арзу еті. Украина президенті Русия Украин топрақларыны ишгал еткенінен өз хужур ниетлеріні еріне кетірмеге тұрыша. Зеленский айтқанына көре ишгал етілген Қырым бе Донбасста яшыған инсанлар 10 ел әвелсі бұл күнлерде башланған Евро 2012 футбол ярышмасыны хатырлай. Тільки повернення України, яке обов'язково буде, тільки наш прапор, тільки український закон означатиме для цих територій, для цих міст просто нормальне життя, знову життя, яке там було. Мирне, безпечне, відкрите для всього світу. І, звичайно, нові матчі команд світового рівня на Донбас-арені.